приймальне відділення екстреної медичної допомоги Сумської обласної клінічної лікарні кардинально перебудували і переоснастили в рамках державної програми «Велике будівництво» у 2021 році. І ось чергова важлива подія. Меценати придбали для неврологічного відділення обласної лікарні комп'ютерний електроенцефалограф. По-перше, це потаблі оснащення, як обов'язковий елемент потрібен був енцефалограф. Приємно те, що наші давні друзі Обленерго, оці Гарбогданович Дирбевка, до речі, хочу сказати, що вони перші протягнули руку допомоги COVID-19, коли почалася пандемія. Вони перші привезли нам декілька датських кисневих концентраторів, які тоді були дійсно на вагу золота. І неодноразово допомагали нам і допомагають обладнанням. Питання матеріальної підтримки лікарень обговорили під час візиту очільника області до енергокомпанії. Дмитро Живицький підкреслює, енергетики слова дотримали і обладнання придбали. Це обладнання буде працювати в неврологічному відділенні. Через дане відділення проходить більше 3,5 тисяч людей на рік. Більше 20% цих людей – це люди працездатного віку, які можуть працювати, але через порушення мозкової діяльності, мозкового кровообігу вони випадають на певний період. І таке якісне обстеження, встановлення діагнозу дає можливість призначити лікування і людей повернути до нормального здорового життя. Тому ми дякуємо сьогодні. Сьогодні підприємству, дякуємо сьогодні лікарні за ту роботу, яку роблять лікарі, це фахівці найвищого класу. Голова правління акціонерного товариства «Сумиобленерго» переконаний, благодійність – це важливий аспект соціальної відповідальності бізнесу. Ми знайшли можливість виділити кошти і сьогодні ми надіємося, що цей прилад принесе дуже багато користі сумчанам. І дуже дякую лікарям. Я думаю, що це все буде на користь нашій прекрасній медицині. Завідувачка неврологічного відділення розповідає, що електроенцефалографія як метод точної діагностики незамінна для визначення функціонального стану головного мозку пацієнтів. За допомогою потенціалів, які накладаються на шкіру голови, ми бачимо на комп'ютері виводиться графічне зображення електричної діяльності головного мозку. Покази для користування цього апарату в неврології дуже великі. Це, по-перше, епілепсія, судорожні напади, порушення сну, панічні атаки. Це запальні хвороби центральної нервової системи, черепно-мозкові травми. Це пухлина головного мозку, якісь новоутворення головного мозку. І в нашому відділенні за допомогою цього апарату визначається рівень свідомості хворого. Виробник електроенцефалографа – харківське підприємство. Апарат сертифікований і відповідає вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів. Конструкція комп'ютерного електроенцефалографа дозволяє використовувати його безпосередньо біля ліжка пацієнта. Це палата інтенсивної терапії, де госпіталізуються хворі, які поступають екстрено по швидкої допомоги. Якщо потребують тромболітичної терапії, тут проходить тромболізис, монітори, підключено централізоване кисневе постачання. Є у нас ШВЛ один, другий. Тут встановимо електроенцефалограф. Обладнання вже протестували і передали для діагностики хворих у відділення. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.